Ще у липні 2019 року затримали за підозрою в отриманні хабаря подружжя. Жінка – екс-голова Гіркополонківської громади, а її чоловік – колишній депутат сільради, що входив до складу земельної комісії. Всі докази, які встановило слідство, з 2020 року досліджують у суді і досі. Подружжя з гіркої полонки правоохоронці викрили нібито на отримані хабаря в розмірі майже 50 тисяч гривень. В той же час в сільраді провели обшук. Було це більше 5 років тому. Подивитись, як цей обшук відбувався, нам вдалося лише зараз. Тут же як ви виявили? Ну, вибачте, я просто мав призначена людина. Давайте йдемо до вас в кабінет. Здається, працівники сільради не розуміли, що від них вимагають. Слідчі зі Львова навідались до них із обшуком після завершення робочого дня, тому це дещо перешкоджало в пошуках необхідних документів. Голови вже не було на робочому місці. Декому, хто не встиг піти додому, схоже, не пощастило. Шукали протокол голосування депутатів селищної ради щодо відповідної земельної ділянки. Були вилучені документи, фактично, а саме заяви Немиржицького, який неодноразово звертався до безпосередньо з питанням виділення йому і подальшому і продажу земельної ділянки, яку він орендував. Це близько там трьох заяв його було. Йому було постійно відмовляли депутати. Подальшому вже фактично те, що ми знаємо з обставин, фактично, коли отримали грошові кошти, вже було прийнято рішення про позитивно на його адресу було вже вирішено питання, а саме було фактично затверджено документацію і підписано договір купівлі-продажу земельної ділянки. Як стверджує прокурор, відбулось декілька сесій, на яких обранці голосували без особливого задоволення і відмовляли чоловіку, що неодноразово звертався із цими заявами. У подальшому, як ми бачимо, вже на останній сесії, коли вже було кримінальне провадження, все було вирішено позитивно і вже коли були передачі грошей, грошових коштів, вже тоді було позитивно вирішено питання. Зараз доводять, що лише два, ймовірно, куплених депутатських голоси дозволили чоловіку нарешті отримати бажане, а саме землю, яку він до цього орендував у Гіркополонківській громаді. Винні чи ні, вирішить суд, ймовірне покарання за подібний кримінал – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. А також додатково суд може позбавити права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Однак постає питання, чого депутатами та екс-очільницею села з Волині в свій час зацікавили слідчі зі Львова та Львівська спеціалізована прокуратура в сфері оборони. Адвокат обвинувачених вважає, що як мінімум порушено правила підслідності. Тут багато чи сюрпризів сторона захисту представить на стадії дослідження доказів сторони захисту. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.